щоб розказати всьому ж я бавлю. Так, добрі. Пішли ми. А, я си музику не включив. Так, значить, в самому Майнкрафтові виключити, добре. А у всьому включити. А цяк приблизно. А, ну всяк має бути добрі. Йоу, тогда все сюди. Все сюди. Все сюди. Добре. Ще сюди розкажемо, аж бавимо, та й буде домак порядок. Мачкися доганяв от поза зелений екран. Якраз то, що треба. Руно то, що нам треба всякий день. Дораз прийдуть відмінні мої улюблені позирачі. Та й буде взагалі парада. Де ми є то-то? Здоров'я, щасливий вовк. Як ви ся маєте? Потихенько? Та ще кося прикапчав. Пішли сме. Так, сюди ми написали, усяду оголошку ми дали. Це що було? А ну йде я твоці. Хто раз на тя пофукав, ти? То Константин був. Не кине. Покажи в камеру, де всі знали. Що, і вовк зажурений сяд нам прикапчав? Ну та добрий вечір. Низькося вертаємо в нову паноні. Плотитися. Єден вовк зажурений. Капчення страчено? Чого? А, я в самобавку мав заходити. Яке капчення страчено? Вовкися плодять. Є вже і щасливий зажурений. Я щось... Ай, ну нараз і мій не скапчав. Ну, я вам шиковно попробую розказати, щось стало від минулого стріма. Десь ми. Значить, на минулому стріму у кінці йшлися путювати, знайшлися ще одне село, котре я назвав Робітное, бо в ньому чилять робіт. Там було лише 3 селянів, і всі робили і були у них дуже красні професії. І після того прийшло вже дораз 1,5 тижня, а я в самобавці у другі села не ходив. Взагалі, я із цього села не виходив. Я в цьому селові почав газдувати. Тут була сися церков, сися хижа ковача, там ще хижа мурника, там ще на церков. Ну, то я си подумав, що я їм тут буду облагороджувати мало територію. Цим я ся і зайняв. Село Робітное. У нього є ім'я, у нього тепер є много більше робітників. І я вам наскоренько попробую учинити деяку екскурсію, щось тут стало. Значить, крім стандартних хижачок, могли сте запримітити, ось тут поклалася вже і така традиційна русинська хижа. Я дуже старався, і мені ся видно, що вийшло у мене не п'юло. Мені ся любить, як я придумав собі чинити сторнац із таким дерев'яним декоруванням, із вирізаною тою. Не знаю, як це тут чепчик має кликати, або він так іде гет-гет кругом хижі. Ось, він обрамлює стріху, ацяк. Мені сьогодні досить файно вийшло. Ну, це у нас хижа іного порядного газди. Тут насправді вже є ковач.
Він не прокачаний, бо я не мав часу, ясне діло, його прокачувати. Або там же є ще пару чоловік. Ну, в общому, хижка мені ся дуже полюбила. Усе у ній у таги має бути. Тут у нас велика хижа, шпор з коміном. Видимо, шпор такий у центрі хижі, коміно у середині, коміно гріє все кругом. Тут нормально лада, тут ся спить. Ну, подекорував він маленько, так аби файно було, там якісь косиці, образом навішав. Ну, та й тут столярка, десь робить. Тут є ще одне місто, де можеш переспати, бо то таке вже. Кої хочуть, та будуть спати. Тут ковач робить. Тут ще двоє робочих місць, де видите. Такий робочий стіл учинив. І сам насправді усе виникав у того. Динозаврик, добрий вечір. Ми тут проводимо екскурсію по селу Робітному. Палас треба на стіну завадити. Ну, а це чим не палас? Із ангеликом якраз. Слухай, а це кіть приникатися, та такое свиня. Тут око, рот. Ні? Це мені ся привіжет. Ну йо. Ну, та тут у мене робоче місто таке нормальне. Тут, понятно, клец. Такий. Возюрчик. Маленький. Вон. Ну, та й на пуді нічого інтересного, крім голема. Такое. Ну, або це ще не все. Бо і це лиш єдна хижа. А я яких поклав 3. Я вам зараз ще кажу. Тепер і ти видиш свиню? Ну, як файно, які там є. Капець. Це ангелик утікать від свині, значить, прячеться від нього за такий чорний мур. Ну, ідемо далі. Поклавим туй маленько сотиком собі туй роздристав. І булі в нягін, де ростуть, і пшениця туйка. Ну, ідемо в другу хижу. Це була перша хижка, яку поклав. Гінде є вгорі на березі друга. І це вже хижа мало май багатого газди. І це так і нараз швидко. Так ми сидять, що це нараз швидко, що це хижа дуже при грошах чоловіка. Не такі у нього косиць понасаджувано. Це значить, що у нього був час, у щеляника був час садити то. Або зась, дизайн повністю інспірований традичною русинською хижою. І у більшості кукавим, як ото робив фангеймер, ну, Іван Таркович. Та їм поникаємо, що там умно. Значить, планування таке саме. Хижа Миколи Ковача. Значить, як заходимо, та стандартно у нас із коридора є тут велика хижа, тут же є повно челяди, або зась шпор у нас такий у центрі хижі. Шпор у нас у центрі хижі. Тут у нас геренда. Посуньтеся, будьте добрі. Требася виспати, бо то. Ну, знаєте. Знаєте, як воно в Майнкрафтові фунгує. Кой ніч. Та. Ну. Тут велика постіль. Он на 3 людей нараз. Та й тут ще 2 постелі вверх, просто уж би було челі. Тут величезна така лада через цілу стіну, на якій можеш сидіти. Тут, правда, не можеш присісти так і на сервері, але ви порозуміли. Ось, цілий живіт тут проходить, фактично. Всі великі хижі. Далі. Клец тут теж такий. Тут маленько назбирував матеріали теж на то. Ну та й столярка. Тут зась робиться. Тут ковач робить, ви видите. Ну, чекайте, покладу таку сесе. Треба погаздувати, покупатися. Ну, тут, ви видите, роботися роблять. Тут є скло, добре. Тут є ще сесе, добре. Добре, ну, така робоча місність. Маленько подекорував їм тут такими листочками. Мені ся полюбило, як воно визирати. Ну, та й сяка друга... ні, це ще не вшитко.
Я си ще тую вчинив місто, де я сплю. Бо це велика хижа, та тут ще на поді я собі вчинив місто, де я сплю в основному. Та й туйня жиє такий домашній звірок. Я не придумав ще, як його буде звати, ну він вийти не годен. Я в нього той маленький балконик, або я з нього часто ходжу дулі сюди. Ну, комін так і має бути. Комін у центрі хижі. Ну, тут їм загородив болото лави, бо там, не знаю, мені страшно, бо челядь туди не попадала. Ну, та й третя хижа, яку поклав, така теж досить стандартна. Направду, така і перша стилістично, або вже із кимаків кладена. Із кимаків, а не із того. А не з каміння стіни. А це така. І барабашка спить на подові. Та там просто, ну, я туди ходив спати, бо там мені треба челядь зганяти з їхньої постелі, бо вони чим витять постіль, то вони нараз ідуть на неї спати. Прикріплюються в тому. Їх не інтересує, що ти там хочеш спати, знаєш. Та таке. Ну, туйки вже же скорар Федор. Туйки є наш скорар. Туйки ще один ковач. Я в нього чекани беру. Ну, тут, як видите, робоча місцність вже вийшла сильно майвелика. Так, тут я вже напалив камінь. Зараз. Або, серйозно кажу, я виціть не виходив з моменту, як минулий стрім був. Я виціть просто не виходив. Ну, тут так само клецик, тут світлиця така, теж шпор у центрові, біля шпора пустилі, лада, ну, все так має бути в хижі. Тут теж так, досить комфортно мені сьогодні вийшло. Може ще пустилі накласти, кіть, бо мені треба більше людей. Тут би ще якась лада парувала, може у всього угла, бо тут щось дуже пусто. Єдно, що учинив усі в хижі не так і у других, аж лише їм дуже широкі двері. А так, в принципі, то саме. Ну. Та сякое. Та хотілося з вами поділити деякими моїми глобальними планами, бо я не просто так усьому селові тільки часу провів. Капець, змирклося на секунді такої. І там та свиня, ну. Вони такое люблять, видиш? Так, тут нам є мурник. Ну, глобальні плани аероплани. Глобальні плани аероплани у нас слідуючі. Так, тиглем назбирав, видав раз доста. Я хочу усьому селові приймати рейд. Бо усьому селові приймати рейд, мені треба зробити з нього посправдішній замок. Мені його треба обнести муром великим. І я собі туйка намітав маяки, ось як у мене буде йти мур. Значить, тут у мене буде один піший проход туди. І сяк по лінії берега буде у мене по лінії берега у мене сяк буде стіна, а тут стіна буде вже з цього боку. Так би я собі загородив гіби дараб цього ріки. А, та й вандруючий шифтар у мене був, то я купив у нього мангри, лише я їх ще не встиг зрубати. Ну, тут стіна зась буде переходити через воду, і тут мають бути такі якісь морські ворота, щоб можна було проплисти. Не знаю, як то буде, правда, з рейдом, пак. Це вони не будуть гони пропливати в ту ямку, або то вже буду видіти. Кіть вони будуть це тикати в ту ямку, там місце, де я їх там буду годин не тяжко застріляти. Ну, далі.
стіна буде йти сюди, вгорі берегом. Сюди. І тільки на цьому березі ацяк буде стіна. Ой-ой, ось такий. Ха! Уже Нико. Я щось такий маленько захриплий. Що, ніч собі не пам'ятаю, куди ти щось подібне було. Теж склала кругом села стіну. Ну, бо туйка така яма, та мені не страшно, кіть вони туди будуть це тикати. Та сякое. Сяк буде йти стіна. Я хотів собі все загородити, бо тут у мене буде стандартна така фарма на дерева. Буду тут дерева садити. Та й там ще є на аве 2 хижки бися стали. Я би хотів ще пару хижок покласти. Май таких спеціалізованих. Я хочу там бібліотеку покласти. Ну, тут стіна, понятно, буде прямо має йти. Сяк. Ну, тут стіна буде вилізати вгорі на берег і сяк обходити цей берег маленько. Тут просто зась зарва. Та я хотів ту зарву убити. Та ця стіна буде сяк іти просто попри зарву. А туйка у мене буде штація, та я вицить пущу штреку, бо там, за цим берегом, ну та й за ще одним берегом, там уже село Лингарське. Що пишеш, я робила у survival з ґрунту, других ресурсів не було. Ну, або стіна була, значить, стіна була. Айно, і це новий мегапроект, можна так рахувати. Мегапроект буде кликатися село Робітное, відбиватися від рейда. Значить, далі стіна буде йти сюди долі, сюди. Буде обходити кругом всього болота з лавою. Сюди. І гіндика буде доходити аж до ріки. І по ріці вже туди центрові десь те відділи. Ну, та я порозумів, що я... Ну, ту їм був приплив. Як їм був переплив, так дотепер тут сися лодька стоїть. Ну. І видите, стіна там буде йти, там маяким наметав. І сюди по воді, і долі берегом сюди, і тамся буде вже змикати з міста, з якогось ми почали обход. Ну, ось який у мене план. Я не лічив, кілько мені треба буде на тото стіна, каміння. Я не знав. Думав си, ось дуже много. І треба мені попробувати учинити якийсь концепт. Треба мені... То в мене не тут було, то в мене там було. Треба мені якийсь концепт придумати, ось як це все в мене буде фунгувати. Мені треба построїти собі дараб стіну. Ну, або я утвердив собі якийсь один стиль. Ось як ото буде визирати взагалі. Щось у мене дуже провисати. Все поза того, що в мене тут много людей живе. Видав якось так. Тяжко мені щось говорити після тяжкого дня. Воно у мене і бавка маленько провисать. Так мало чути. Значить, як я то собі планував? Стіна безумно має бути у 2 блоки товщиною, а зверху має обрамлятися
таким путиком на 4 блоки, бо там має бути городина на 2 боки і 2 боки, і 2 блоки, по яким можеш ходити. Ну, тут будуть основні двері. Да, як так. Треба буде з домі наносити ще каміння всякого всілякого. Мені тут да що хибить. А ви розказуйте, як ви ся маєте, що у вас інтересного? Бо в мене тут, видите, тотальна тота. Йой, та що йому так тяжко? Може ми то щось підкрутимо? Пустимо раз 10 чанків лише. А, непрозрачне листя. Ну, може, маленько легше буде. Мені то раз не принципово. Угу. Угу. О, путівчий шифтар. Це вандруючий шифтар. Що у вас доброго? У мене все є. Ага, Цуня теж є. Нічого інтересного. А, я си тут то. Я си вчинив генератор каміння, бо, понятне діло, що я си все сам не накопав. Там є лава, тут є вода. Та й мало каміння. Так. Сяк. Сяк. Будемо се маленько розбавляти ще. Що? Серус, здоров. Мався добре, нам вели робити якісь смаколики до ярмарки в школі, спекла патріотичні пряники з гербом. Понятно. У мене як? Господи помилуй. Тільки роботи мав, що не знав, як ся того знебити. Та ні, не лади раз нич. Раз буде добрий. Розберуся раз із лагами, да, як май подручними методами. Дім раз спати. Ну, раз помогло, раз му маленько полівило. Яка у мене робота? Йой, страшна. Треба дзвонити всяким американцям та й розказувати їм, щось ми доброго вчинили за цей тиждень. Вони пак розкажуть, що ще треба доброго вчинити. Але зрана буду то розказувати вже нашим. Кіть скурта та
проєктовий менеджер розробки інтернет-магазинів. Така у мене тепер робота. Ну, а туйка. Це буде маленько не сяк. Так, так. Ну, маленько то буду розбавляти. Мені треба розробити якийсь концепт стіна. Якийсь такий. Та й видав. Да, як сяку чиню. Та й з цього боку теж. Ну, тут будуть двері, та й зверху прозори може. Це щось таке. То може насправді... Ага, то може насправді навіть не так. А тут ще на один. Або мали виступ ще на один зверху. Ось сяк. О, я сих учинив, не просто так. Всі най будуть тут. Нормально буде так. Ну, як ми сядари ту живуть, йой, навіть не знав, що ти поїсти. Та й би нормально раз. Робота, хвала Богу, є. Майнкрафт є. Цімборове, никати стрім прийшли. Файно. А, низьким опублікував таку доста читаву публікацію на інтерфейсу. За одну дуже важну штуку. Добре, тепер нам вже треба потихеньку міркувати, ось яке сесе щастя у нас буде у висоту. А ну подумаємо, значить, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, ще нам один треба хоч і зверху, 5 і 6. Значить, нам треба 6 блоків від землі. Хоч так. Ну, то не мусить бути вся до єднако. Не мусить бути вся до єднако, та й... Значить, це 4, це 5. Я ся навіть не долучив. Ну, тут вже буде на єдину долину, то треба мені буде якось міркувати, як з тим вибавити. За що воно було? А ось публікація за що була? За принтери. Так, 1, 2, 3, 4. А, ну, 5 ще не клав. 5 ще не клав.
Ну, 5, а 6. 6 вже буде йти в боки, видав. Так? Айно, по 6 фактично вже буду більше догорі. Ні, не так. Сяк мені то треба буде. Угу. Ну, писав їм публікацію, ож які тут принтери, і який тобі треба взяти, не кажучи на твої нароки, на то, що тобі від того принтера треба. Да, як так. Які маєш улюблені страви? Йой. Ну, знали сте, що няся зазвідати. Повно всього, чесно, повно всього. Люблю лопатки подбивані. Люблю булі з солониною. Лиш щось не дуже беру говорити низько. А чи їм мало їв тих булі з солониною? Недобрий час? Ну, такое низько, мерзко на вулиці, мерзко так, доста. Цяпконит. Вітер дує. Я низько сильно по вон не ходив. Зато якраз. Ну, значить, тут ми сходили на одну у долину, та десь тут, значить, мається міняти і висота йому. Десь тут. А ну, це буде намся любити концепт того. Гиби сама брама, самий вхід, мені дуже любить. Тут покладу, тут будуть желізні двері, над ними ще тут і желізні прозори, бо воно має високе було. Та й сама стіна буде визирати доста. Нормально буде визирати, нормально. Вона буде така вшилияка, не єднака. Треба ми раз цю половку ще добити нормально. Так, то вже дораз вечір буде. Ну, пішли сюди. Є в мене така думка, ож хочу забити жити.
Бо організм ся боре. Та лиш думка це тверда ідея. Бо, знаєш, ніч не може сперти ідею час, якої настав. Кі дуже хоч забити жити, так се ото і стане. Чого 2 шора кладу? Бо я хочу, щоб ото була масивна стіна. Ото буде 2 шори у основі та й 4 блоки у ширину. Незвідання чогось, як має бути. Це масштабний проєкт. Ще би сте не зазвідали, чого в мене штрека 5 блоків широка. Так мало бути. Тут висота, видав, не буде єднакося парувати всяде. Або то не бай. Тепер би злізти на то поникати. А. Тоді треба було класти унну шутер. Пак, де унну? Тут 2 блоки. Одну половку буду видіти вонкашній світ, і одну половку буду видіти я. І там має бути файно. Нормально я все придумав, не переживай. Мало не, правда, каміння всякого інтересного. Йой, якимся вдарив. Ну, мені головне затвердити концепт. Ось сяк буде добрий. І мені се видить, ось сяк буде добрий. Треба ми буде, правда, на всяких містах, гікой туй, та треба ми буде придумати якісь гаради чи гурі на стіну, щоб міг туди гурі ходити. Даже кіт не гарадичі та худлітру якусь. Шутер класти між вонкашними шорами. Не порозумів їм тя, як я його там мав класти. У мене тільки шутера не є, де я тобі його накоплю? Його ще треба десь накопати. Так, міста в нього не є. То не бай, то не бай. А є якийсь безплатний генератор шутера? Бо в мене такого раз не є. У мене є генератор з цієї біди.
Ай, ну, є в мене генератор Бурковчика. Да як сяк. Я не думав, що це таку низькозачну строїти, бо якісь ми вже туй. Та чого би і ні? Чого би не зачати? Історично замки клали від 5 до 10 годів, майже як шутер ходили, глядали. Яся буду надіяти уж. У мене то скорше вийде. Ну, як я собі це планую? Я сись концепт стіни закладу. Бо вона була у мене руна просто. Та й направду треба ми подумати вже якісь градичі горі класти. Бо міг вийти. Куй ми треба. Ну, той супокійно вже може бути на єдину долину. Виціть сюди. Ти туй на єдину долину. Туй зась найде не догорі. А цяк буде. Туди. Ти так туди горі. Так нормально буде. Дурницю мучинив. А! Ще має велику дурницю мучинив. Ну, як воно буде звон визирати? Доста солідно, я би повів. Нагодou з відео, а ти розказував шгуру, на котрій стоїть паланок, аж люди вручну ходили насипати. Я такое не розказував. І зато Мукачево, бо люди ту гору уклали в муках страшних. Ні, місяць це легенда. Це така красна легенда, яка не має много причин бути правдивою. Добре, нам тільки треба градичі дгорі на стіну. І треба, був не били таку й туй.
Все, я видав маленько профітькав. Ай, ну я маленько то попілував їм. Хочетеся зась у Майнкрафт побавити, ну. Ой, я не винуватий, чесно, то так ненароком вийшло. Угу. Ну, є в нього вже путі догорі. Тут, правда, треба ще докласти висоту. Та й піти би спати вже. Той ніч. Зараз будуть ходити всякі шліякі зомбії. Я таких не люблю. Ти в мене тут щось дуже темно. Так, дочасний апгрейд території. Дали б де ліпше. О, мачка никайте. Няу-няу-няу-няу-няу. Іга! Кіт щось знав, аж по справді то вулканічна гра. Ага. Ну, я за цю легенду чую, бо вона така, знаєш, народна творчість. Ну, мур уже потихеньку виростать до того розміру, який нам треба. І но лиш не знав, це буду чинити. Це буду чинити то-то. Де ми є простий камінь? Не взяємо простий камінь з собою. Ова. Що м хотів казати? Не знав, це буду чинити унусись парапетик. Видав треба. Воно має смисл, щоб воно було на обидва боки. Значить, сяк. Треба лише подумати, як я буду поміж собою скапчувати переход висоти. То доста непроста задача, як чесно. Є у мене єдна ідея. Сяка. Не знав, наскільки то буде ефективно. Зараз будемо бачити. Що йде переход висоти, то би сяким капчав. Сяким. То треба звон поникати. І тут, в принципі, можеш. Або тут як. Сяк. Ден блок у нас обстає. Ні. Се тут не мало бути. Бо і се тут не мало бути. Бо тут буде сяк. Сяк та й сяк. Айно. А вже тут буде сесе. Айно, сяк. Добре. Так. Ми по справдішності тої легенди дуже відчайдушно доказували. Мало довадження не дійшло. Хотівся дуже натрудити, ні? На тій вгорі. Ну, а той епін можуть бути і сякі гаради, чи нічим не похибить. То всяко би було.
Бо там від горі треба ми нормальні вже. А! Ага. Добре, що там у нас із висотою? І це має бути послідній. Так, як у мене там ся получать висоту, бомся не перестарав. Бо тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Тут у нього виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, добре. Добре буду йти. І яка масивна стіна буде. Ух! Файно. Але ж то, не чекайте від мене повного, низько стрім довгий не буде. Бо то ще треба бірувати. А я вже не дуже беру. Сяк. Та й сяк. Та й сяк. То що, сись... ну сись усе. Тут вже буде лише сяк. Хе-хе. То видав, дуже буде видко, що в мене тут вже не було того каміння. Того філя каміння. Це виходить 2, 2, 2. Добрі. Так, треба йти далі за блоками всякими. Давайте учинимо ще тільки все рамочку тут.
Ну, а на сьому парапетиковій горі над входною башню можна справді сторожку якусь покласти. Значить, де у нас там двері? Тут двері, так, значить від цього блока і до цього блока. 4 на 4 так виходить. Ну, то тут покласти якусь сторожку, ще хоч на один поверх вище. Сюди вже треба буде якусь літру покласти, айно. Ж якось у нас все окреме вилізати. Класно буде. А кітрей буде до того, як ти стіну докладеш. Та не мав би бити. Ну, у мене случайно такось не стане. До мене заходили, були тут і раблови сюди в село, бо я їх виманив за село, там їм їх убив, і пак їмся вернув, уже як їм випив молока. Оники. Ясно. І це ти їх увидів, то так і мене написав. Ні, вони все пішли купати, все добрі. Все добрі, можеш це не творити. Вони все купати пішли, все його. Що я Стасові в чаті писав? Нічим не порозумів. Нічим Стасові не писав. А щося стало? Оповілись ми за гінота і туйоно. І пентак, і пентак. Так, все на переплавку. Бо ще просто його теж треба взяти. Ну, почтись ми збили усього каміння, який їм наготовив. А вчинились ми... О! Я вам забув казати. Я се поклав то-то. Модифікацію на карту. Значить, тут є цілий світ, який я встиг відкрити. Все цілий світ, який я встиг відкрити. Лише тільки, маленько. Значить, май детально. Це село робітное, у котромусь ми тепер. Так? Тут я вже починав класти мур. Тут видко маяки, де буде мур, далі. Сяк. Но. Тут, як їм казав, за 2 горбами село Ленгарське. Моє любимое. Мої смереки. Моя ферма Крумпиль. Тут ферма Желіза. Штрека, то так, котру 2 стріми клав. А туйки. Моя хижа. Ферма Лави, пристань. Літня кухня моя. Мої ферми тут і всі. Тут нам є перший портал, тот, який ми знайшли. Тут, понятне діло, другий портал, який йому чинив уже сам. Ну, і, видимо, я того світа відкрив дуже-дуже мало. Тут якимся заспавнив так, тут їм все поклав хижу. Тут є перше село, тут є друге село. Все. Я тут немного обходив. Тут закись ми глядали робітної, та сюди ми ще заплили, били маленько. Тут, видимо, теж ніч такого інтересного не є. Просто хаща. Тут є що добре, що тут є сніг. Може нам ся пригодить. Далі, вообще, ну, а перед тим, давно май,
виціть. Ай, це я. Ні, нечисте много не пропустили. Ай, ну це тільки городити треба буде. Тільки городити треба буде. Ось я лиш сілько зачав, а треба ми ціле село обгородити. А цяк. І туди може буде приймати раблові. Це дуже мегаломанський проект. Або ще уважуєш, мені треба буде штреку продумати ще від Лингарського сюди теж. Може, то та штрека не буде руно сяка паранна гісися, або якась мусить бути. Якась мусить бути. Далі. Ну, або вертаємося до плана цілого світа. Значить, туй у мене спаун, туй у мене спаун був, туй моя хишка, то все. І я ходив сам із своїм конем усього бока геть сюди вгорі, і туйки я нарубав був темного дуба. Я, в принципі, був доста далеко, мені це так видить. Ну, галичанине, то карта, не пам'ятаю, як це називала, Xeros, Айно, Zyros World Map. Нарадили мені в чату таку покласти, бо я порозумів, що мені вже треба карту, бо мій світ росте, мені вже треба знати. Ну, та я виціть давно май ходив пішо сюди до води, та казав їм нараз, що тут якесь море, ну, як мінімум велике озеро, авать море. Та сякое. О, а туйка у мене база тих рабловів. Найшов їм. Бо я днів не ходив, я лиш туй на лодці пропливав та відів, може там є. Не більше. Ні. Вовкуне, у Лингарському стіни класти не буду. Якраз за того, що Лингарське має многим гіршу позицію. Там такі горби, много перепадів, там... Я давно думав над тим, щоб загородити Лингарське, або я ся від тої ідеї відказав, бо дуже неудачна позиція на тих горбах. Туйки позиція ліпша, бо туйки є лише один такий читавий горб із одного боку, і я фактично його буду обходити, я по крайчикові цього горба буду йти. Можна так казати. Ось основа села у ямі і маленько на горбові. І я кругом того горба буду йти. Тут многом легше буде загородити село Лингарське. На сервері мапу... на сервер мапі базу раблою не відділим. Там теж є. Насправді не тяжко знайти, їх там доста. На серверу я їх много віддів. А туйка я раз лише одну знайшов. Туйка. Ну. Та що? Хотілись ми тих бити, це не хотілись ми. Поникаємо, це внися не задеспавнили. Видався, задеспавнили, як я спати пішов. Ну, не бай. О, не поникаємо, як це з другого боку визирати. Ну, сяк буде добрі. Сяк буде добрі. Ну, всяк буде файно. На ту сторожку ще придумав, що там, як воно має конкретно визирати.
Ну. Ну, паради. Тут, правда, мало не файно получилося в цьому углові. Я думав, що воно ся якось іскапчат. Воно ся не скапчало. Ага. То видав з авто, бо то треба було сяк. А далі сяк. А далі сяк. Ні? Айно. Тепер уже файно. Тепер все скапчало. Ну, парада. Сяк буде добрі. Сяк буде добрі. Ні робити. Ну, то ту сторожку може буде ще як деревом оформити. Ну, що й мається вилізати догорі. І вже з тої, і там вгорі має бути платформа. Може з дерева та й тигли, да, як так придумати. Ей, Політушка, зайшов на стрім? Кампець! Тебе тут мільйон років не було, як ти там? Ай-яй-яй, я не на сервері, я у себе. Я знайшов нове село і я строю кругом нього стіну. У мене тут буде цілий замок. Ну, я чиню добре продуману оборонну систему із стіни. Буде стіна, 3 входа, сторожові башні над кожним входом. Значить, тут у мене будуть двері, а зверху буде сторожова башня, з якої можна буде розстрілювати рабловів. Що? Можеш класти стіну в ленгарському несплошнулим сегментами. То лупина сегментами. Коли розбійники зазвичай роблять напади, маєш якийсь час, напевно, пройти або що. Сесі, що перше ходили четверо, то вони рандомно на картіся спавнять і просто приходять. Значить, кіть забити того, котрий з прапором, то на тебе паде прокляття. І коли ти з тим прокляттям йдеш близько до села, на якусь там дистанцію, то зачинається рейд. Значить, на село набігать туча тих рабловів, вони там убивають селян, палять хижі, ну, коротше, страшно ся діє. Ну, і я хочу ініціювати пак такий процес. Я хочу докласти стіну кругом села, забити того з прапором, вернутися в село, аби вони почали нападати, я буду захищати село із цих стін. Якось так. Ну. Патрулі пройдуть. А як вони пройдуть? Ну, я двері... Тут будуть двері. І це ще не фінальний дизайн, тут будуть двері. Це ти думав, що не можуть заспавнитися... Цей патруль може заспавнитися тут. Уже в селове. Я просто не дуже знав, як то фунгує. Ну, та... Що там робив? Значить... І все ще може сяк. Сяк. Ідея, можеш робити на стіні виноси з дірами у подаментові. Сяк знали робити в реальному животі. Бо не вилізали... Або не вилізати з барикади повністю. Та я не буду вилізати, я їх буду розстрілювати виціть. Із цієї висоти. Всього буде доста. Ти можеш буде прятати. У самій стружці можеш буде прятати і виціть їх розстрілювати. Мені сьогодні то, що доста нормальний план. Так, стоп. Тут я попілував. Сяк та й сяк. Ага.
Писав йому, що Стас пише хоч як. Ну, та бо Стас пише хоч як. Я з тим ніч не зроблю. То правда. Знаєш, що я знайшла? Що ти знайшла, Олько? Огняний набій. Огняний набій то якась лупина. Я не знав, що з тим робити. Кого думаєш? Може, хтось знає? Так ось може знає. Я не знав. Ну, туди дали. Так, і на цього бока теж. А от робити невеликі башні, котрі будуть сперед стіни, аби не було мертвих зон. Робити башню сперед стіни. Ось там. В принципі, це ідея. Ось. Хочу поїсти ось зробити, наприклад, зробити башню туй на рунині 4 блоки у висоту, так? 4-5 блоків у висоту, а на неї мостик витить. Ось, і скапчати лише стіну. Так, як так? Ну, сам концепт стіни мені ся вже любить. Так буде нормально. Так буде нормально. Вона визира такого доста побитого часом. То вже вечоріє, то бо вже скоро спати. Башня гон набити скапчену стіну. Поки сися сторожка не буде скапчена стіну, це що? Вона так і над дверями. Ще не можеш спати? Здоров. Сяк, добрий. Ой. То що, ресурсів у нас на постройку доста. Йдемо. Піпів. Так, кладемо стіну віддав раз у того бока. Іде шор стіни, а від стіни йде башня 3-4 блока вперед. Ож, гиби у того бока? А який смисл? Я не зовсім розумію. Хочу поїсти, що я тих там долі не буду досягати. Буду досягати. Легенько. Ну, прийшли ми, тепер треба міркувати, що тут і класти.
Та не то, щоб болитня гортанка, не оповів бом, а й такої гибом захрип. Так, туся висота не міняла, значить нам треба продовжувати сяк. Я низько дуже много говорив. Так ми ся види, тож я лише споза того тепер так хираво говорю. Не болитня. Так, туй ми хабит ще один стовп. Буквально туй. Ай, ну сяк. Бо воно було 2 в товщину всяк. Сяк. Ну, значить там є у нас нормально 6 висоти. Ай, ну. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Супер, супер. Стінище. Круто. Та де? Я ніде не був. Не находжений. Що пише Вукунз? Я забив рабовів, або нікод мені з райдом не приходжу, або не пам'ятаю, це були у мене тоді вбивателі. Ото мусять у тебе бути селяни, айно. До тебе рейд просто так не прийде. Ото у тебе мусять бути селяни дома. Ну, думаю, що після стріму вдихнеш, то буде все добре. Я ся надів, бо мені ще і завтра треба повно говорити. То не лише разова акція, то у мене кожен день таке. Кожен день треба приповно говорити. Така робота. Сякий є, сякий сякінча, тигла сякінча. Треба йти за свіжу тиглу дораз. Ну, або получиться дуже порано вже. Мені ся любить. Тільки голему на обистю селяни мене наплодили, що страшно би дещо ламати збирати, бо трафом не писати голем. Ну, Олька, але тут сидить у неї фурт, то та проблема, ось вона ненароком посягне голема, пакся з тим має. Ні? Мало мене не з'їв білий медвідь. Мало тя не з'їв білий медвідь? Має. А що в мене здобуття ні уроку хліб? Якое у тя здобуття ні уроку хліб? Ні уроку хліб. То майже завтра ж я через портал зайшла до свиней якихось там. Ні уроку хліб написано. Може бути, Олько, я не знав. Ну, я вчинила портал, а там то свині страшні. А, то ті свинтуші, пігліни ці яких у Галиби. Ну, не знаю, котрі, але вони файні. Не файні свинтуші, я поняв. Добрі хлопчиська та й дівчиська буду кінчати. Тримтеся, будьте здраві, добру нічку. Добру нічку, Матю, дякую, красно, що зайшов до нас на стрім.
Ого, тут у мене така ямище. Господи помилуй. Добре, так, що в мене з стіною? Стіна визират паранно. Стіна визират паранно. Има ще звон поникаємо. То, Вовкуне, у мене теж дуже повно големів у тому лангарському. Туй ми хбит. Туй не добріся поклало. Туй ми треба видав перечинити. А от ні, можеш лишити. Нормально, нормально. Ні, треба перечинити. У мене в лангарському повно големів, вони всі лізуть на одного берега. Дуже їм се любить той берег. А ну, котрий то був угол сись? Ай. Сяк. Сяк. Ти сяк. А ну. Мініці вовкунові. Вони ся самі спавнять, то не ож ми їх як нарочно чинимо. Хмари ти зелені. О! Перфекціо! Стіна! Така. Я вже так і то. Я строю стіну. Не доникавим то. Бавку тронів. Та не можу вам повісти це. Добре, я ся з ту стіну асоціюю, це нет. Возира дуже доста паранно. Я файно постарався за низько. І це лиш мало більше годину йде стрім. Мені ся вже дуже любить наш результат. Так. Я думав, вони не спавняться самі, а на кількість големів впливає кількість. Не хижі, а й конкретно люди. На кожних 3 селянів спавниться новий голем. Айбо їх може спавнитися більше, кіть голем іде з своєї позиції десь далеко. Наприклад, у мене якраз то та сама проблема ся стала. У мене є село, я тобі кажу. Бо я умну, я поняв. Дораз, момент, я вийду вон, або раз. Це ми все не треба раз. У мене ся якраз покінчало каміння. Тому докладемо, що у нас низько є, та будемо кінчати з стройками. Корабелі знайшла? Фосо. Ну, там такий суд. У ньому лада, у тій ладі щось файне має бути. Папір. Папір. Та файно ж є папір. Та й мапа покладу. Що б хотів казати? Значить, у мене є сесе село. Лангарське. Туйки збираються селяни. Коло них спавняться голем. Далі голем чогось виходить горі берегом, і вони всі застряють у мене на сьому груні, ото високо-високо на груні. Вони там застряють, і далі біля селянів спавниться новий голем, який гиби заміняє того голема, бо тот голем типа стратився, він уже геть пішов. І в результаті на сьому горбиковій горі скупчуються много-много големів, які вже гиби не рахуються за селом, бо вони вже дуже далеко від своїх селянів, яких вони мали боронити. І зато біля тих селянів спавниться новий голем, котрий зась іде туди вгорі на берега і там все обстає. І в результаті у мене чим далі, тим більше у цій зоні набирається більше големів. І я з тим ніч не можу зробити. Абсолютно. То що? І це, значить, ще перечинимо на тиглу. 1, 2.
Сяк доста. Айно, сяк доста. Яка у нас тут є мища. О, я у недерові набрав би много магми. З магми можу буде начинити таку інтересну систему оборони. Так, то і по висоті нормально буде, це треба ще й плюс 1. А чи нормально буде? От води не мусить аж так високо. Туди сяк. А то й туди буде сяк. Там сяк. А тут буде сись 1. Стовпець. І так само з другого боку пак. Добре. Ото нормально, що в мене не буде фіксованої висоти усягде. Ну, бо нащо? Ну, парада. Так. Туйка. Давай сюди. Як класно. Тут, правда, на самому углові можу вчинити якусь майвисоку штуку, хоч не мусай. Добре, значить там з чим і не починав класти сесі. Все, неєвня. Неєвня більше сих. Градич. Ану. Ага. Добре, вбив не профітькав туйка. Ну, як би так стрімити, вби ніч не говорити. Зась не зафунгувало. З цим. Туйка, значить, треба сяк.
Та й сяк, добре. Так, ідім никати. Той добре, той добре. Той добре. Супер, я шиковний. У мене вийде вже така доста квалітна стіна. Доста паранна. Одну маленьку світло порозкладуємо, бо всяко його набити. Сякиня замок. Сякиня замок. Ну, а виціть нам треба руненькою тому. Думав, той можеш лишати під водою місто. Тут і не пропливуть, і так. Ні? Ти не не нуркайте. Та я не мушу свою стіну докладувати аж на дно. Хіба на параду. Там ніхто не буде знати. Ніхто не буде знати, аж дулі можна насправді проплисти. Ну, не всяде. Я насправді замру. По інні міста. О, глина. Круто. Глину треба буде викопати. Де мій ще гладкий камінь? Ти може і тут зробити крок у долину. Стіна і так у воді буде, вони через воду не перелізуть. Це ні, це держатися. Будуся держати того уровня п'ятки. Ну. Лиш підказує мені бавка, що требася вже держати і постели маленько. А як ти думаєш, мапа скарбів настояща чи подвійна? Мапа скарбів? Та мусить бути по-справжнішня. Може, 5 блоків думаю, ще не є скарба, то значить, ми ще мало покопати. Та не просто 5 блоків дули, а й
тобі цілий чанк треба виходити. Ти не знаєш, де воно конкретно. Тобі там то все треба буде викопати, Олько. Так, добре, що в тебе там хрестики, бо він не точно на тому пікселеві, де ти стоїш. А як? А на чому? Ай, блін, на чому? На тому, на всьому. На Б? Він сам лопата кончила. Ну, так от і доктор. Що в тебе ся лопата кончила. Купли руками. А я вже починала ось так. Желіза мало. Желіза мало. Було на кораблях. Хліба не є. Кохтів. Це фігля. Хліба не є. А чим ти кульку? Чанко то 16 блоків. Ну, 8 блоків у тебе у кожного бока. Видав. Кіть нажати Alt F3. Йой, ні, не так. GF3. Ні. Як це то робило? Це CF3. Ні. Alt F3. Ні, Alt F3 вже запускав. Shift F3. Тоже не в то. Як чанки поникати? Це... Я не пам'ятаю. Якось можеш поникати, коротше, границі чанків. Я не пам'ятаю як. Чим глибину кульку купати? Це я теж не можу знати. Ну, Робловися точно не додумав. Сюди йти. У мене там ще повно дерева, не знав, що з ним учинити доброго. Як би його на стіну вихоснувати. Якісь декорації може з того начинити. Або як? То би придумати. А я не придумав. Ну, порядок. Уже ми дуже читавий дара стіни upалили. Дуже читавий. Кампець. Я собі думав, що я лише зроблю собі приклад, укажу вам село, а я вам село дуже шиковно указав. Та вже дораз і третину стіни вчинив. Йой-йой!
Класно. Никайте. Пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік. Ха-ха, круто. Ну, сись дараб стіни по воді буде дуже легкий, бо він буде прямий, руний. Тут вже майтяжко буде. На цьому, ну я там уже, на тому дарабові я вже там закрив цю ямку. Де ще буде тяжко? Тут буде маленько дискомфортно. Та й видав туй. Туй теж буде так, не. Бо мені ся любить. Друге діло ж в мене ся кінчат каміння. Мені не є що строїти. Треба буде авать бічі думі, гед-геду думі, бо я не знав, як витить ефективно привести каміння. Авать штреку сюди класти. Та по штриці тут і шуп-шуп-шуп-шуп возики з ладами. Або зась, ото мені треба матеріал, аби штреку покласти. Ото теж вшитко не безплатно. Ну, так, що в нас обстало? Сяких не буду класти, видав. Ага, і сих у нього лише 4 обстали, то туй. Так уся викладе, та й готово. Ну, порядок. Та-тан. Доста поранно. Доста поранно, мені ся так любить. Єй. Треба ми буде много факелів, бо було світло. Я думав, що доскочу до води. Не доскочив. Так, забрав їм був гету сей камінь уже. Ні, ще он один стак ми ся обстав. Та може туди вже брати чекани, та потихо йти копати свіжий. Або то вам вже не буде так інтересно никати, видав. Вау! Но мур зачина трости. Який парадний. Там під ним можеш проплисти, вися на тото не творіть. А головне, рабло вам не кажіть, тож там є така ямка. Буде вися творити, аж так і має бути. Ну, я думаю, що раблове не гони тут залізти. Та що, я думаю, тут на 7 конець можеш кінчати нинішній стрім. Бо ми основну таку задачу зробили. Поклались ми основу для нашої стіни. Ой, не то. Треба було отсяку включити. Кук. То треба вилізти на СС, видав. Є в нього з чого? Так даже може бути. А цікавня стіна, никайте. Класно, мені ся любить. Добре, то що, та будуся туди потихеньку сохраняти. Ученюся з Кріштом. То що, чистовані позирачі, красно дякую всім, хто низько прийшов поникати. На слідуючому стрімові мусимося провести думі, бо ми записали у книгу планів то, що ми робимо, бо в нас є книга планів, у нас все по плану йде, все, що ми всі самобавці робимо, ми собі грамотно документуємо, бо ми розуміли, якийсь ми путь прийшли, не? Або на низько вже буде конець,
Бо і я щось маленько змучений, та й роботи ми повно вчинили. Та раз віддав доста. Файно було, но доста було. Так, красно вам дякую.